Близько тижня виконувач обов'язків директора Запорізької міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги Петро Риженко намагається потрапити на робоче місце. Сьогодні для цього залучив співробітників аварійно-рятувальної служби «Кобра», які пошкодили двері адмінкорпусу медзакладу. Валіть домой. Лучше людей спасайте, не ламайте двері. Оце заблокували вам вихід. Це законно? Ми зібралися для того, щоб висловити свою думку, що ми проти цього, тому що ми розуміємо наслідки негативні всього цього рішення. Ми розуміємо, що це рішення проти всіх прав, з правопорушеннями. Наприклад, як п'ята дитяча лікарня, там вже прийшла така сама особа від пана міського голови. І те, що обіцяли, що звільнення буде стосуватися тільки керівництва лікарні, ні. Це стосується вже там і звичайних співпрацівників, не тільки керівництва лікарні. Звільняють. Працівники лікарні не пропускали Петра Риженка та його працівників до корпусу адміністрації. Начальниця юридичного відділу медзакладу Олена Шитікова каже, новий директор захоплює приміщення незаконно. Петро Олександрович Риженко, медичний директор цієї лікарні, який наразі відсторонений від своєї роботи на підставі наказу директора 28 лютого 2023 року, намагається проникнути до території та зайняти кабінет директора, начебто на розпорядженні секретаря міської ради Куртєва Анатолія про відсторонення директора Івченка. Розпорядження це є нікчемним та незаконним на підставі того, що повноважень секретаря міської ради не існує одноособово відстороняти або звільняти директорів комунальних та комерційних підприємств. Виконувач обов'язків директора лікарні Петро Риженко каже, ознайомити персонал із розпорядженням про призначення на посади не може з 28 лютого. Я видалений зі всіх корпоративних груп в телеграм-каналах. В мене заблокований вхід до мого кабінету особистого як медичного директора. Також я не можу проникнути до службових приміщень адміністративного крила. Таким чином, я не маю можливості зібрати трудовий колектив. Я не вважаю цей метод силовий. Я вважаю дії невідомих осіб, які заблокували двері службових приміщень протизаконно. Шановні працівники, хто з вас заблокував ці двері? Відповість, будь ласка. Ніхто не блокував. Чому вони відповідно? Вони зачинені та є доступ для працівників лікарні, для тих, хто відсторонений. Мнення колектива може бути виражено тільки на общеколективному собранні путем голосування. Если Дмитрий Валерьевич не боится этого, пожалуйста, собирайте весь коллектив. И нужно, чтобы просто решалось все в судах цивилизованным способом, а не устраивать этот цирк. Нагадаємо, Петро Риженко раніше обіймав посаду медичного директора лікарні. Згідно з розпорядженням секретаря міської ради Анатолія Куртєва від 28 лютого, призначений директором медзакладу. Того ж дня від виконання службових обов'язків відсторонили Дмитра Івченка. Адвокатка Марина Шершакова пояснює, хто має право звільняти та призначати на посаду прописано в контракті. В кожному контракті свої положення та може бути прописано у контракті таке, тобто має бути прописано, хто звільняє, хто призначає, хто відсторонює у разі чого від посади. Взагалі рішення про відсторонення повинно було прийматися колегіальним органом, тобто Запорізькою міською радою сесією. За роз'ясненнями щодо ситуації, що склалася у 5-й міській лікарні, журналісти Суспільного вдруге звернулися до Запорізької міської ради з інформаційним запитом. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Олена Лисенко, Альона Наталуха, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.